Лабрадор Салі був улюбленцем 41-го президента Америки Джорджа Буша старшого. Минулого літа після смерті дружини благодійна організація відправила Бушу собаку для допомоги і підтримки. Вони швидко знайшли спільну мову і майже не розставалися. Лабрадор усюди супроводжував Буша старшого. Бажанням 41-го президента було, щоб пес після його смерті служив тим, кому це дійсно потрібно. А тепер у Салі інша робота. Після смерті президента пес працює у військово-медичному центрі, де проходять реабілітацію ветерани армії США. А ще він допомагає хворим на рак дітям оговтатися після хіміотерапії. Доброта вдвічі могутніша за силу.